5 днів не було на людях білоруського диктатора, але от на 6-й день його нарешті публіці показали. І спочатку про те давайте нагадаю, як він зникав. Він зник після візиту до Москви, їздив до Путіна на парад, але якось недобре він там на тому параді виглядав. Руку мав тоді перев'язану, це було видно на світлинах. Ну і на мінікарі його там возили, бо ходити на своїх двох він тоді вже не міг. І от навіть на вечерю 9 травня, на урочисту вечерю з Путіним, він там в Москві не лишився, а терміново в Мінськ вилетів. Начебто на ті власні урочистості з нагоди 9 травня, які він мав в Мінську собі організувати. Але і на тих урочистостях він там тоді не з'явився. Пропав на 5 днів, не було його навіть напередодні, також вже були урочистості з нагоди Дня прапора в Білорусі, але ж промову замість Лукашенка зачитував там прем'єр-міністр країни. І от лише сьогодні, на 6-й день від параду в Москві, Лукашенко на людях з'явився, але знову ж таки, як на мене, вигляд мав він непрезентабельний, простіше кажучи, мав він вигляд живого мерця. Та ви самі подивіться, зараз до вашої уваги світлини. Ну і бачите самі, що руку, знову ж таки, має він перев'язану. Подейкують, що в нього інфекційна хвороба. До речі, це і в Кремлі підтвердили, що Лукашенко хворіє, але в Кремлі поточнили, що це точно був не ковід. Білоруська опозиція каже, що інфекційна хвороба дала Лукашенкові ускладнення на серце. Ну, можливо, саме тому він так погано тепер і виглядає. Але, дивіться, чесно кажучи, нас з вами два інші моменти цікавлять. А чи не отруїв Лукашенка Путін в кращих своїх кедебійських традиціях? І головне, а хто би Лукашенка на його посаді замінив? Чи то хтось з його найближчого оточення та родичів? Ну, або ж росіяни когось свого на цю посаду поставили б. Ну, і що більше нам з вами є важливим, як би змінилася політика Білорусі у разі, якщо би Лукашенко там тепер свою владу втратив через погане самопочуття, через поганий стан здоров'я. Ну, бо хоч він і покидьок, і хоч він нам реально ворог, хоч він і дав Путіну свою територію для російських військ, але, знову ж таки, все-таки він не віддав Путіну білоруську армію. Він не відкрив другий фронт, щоб його регулярна білоруська армія пішла на нас війною з півночі. Ну, там хоч і сяка така собі та білоруська армія, але ж це кілька десят тисяч війська, яке нам би довелося тут стримувати, і це також би нам вельми нелегко далося і ціною багатьох людських життів. Тому дивіться, як не дивно, але цьому покидькові Лукашенкові я зараз щиро бажаю здоров'я. Ну, щоб як мінімум мав можливість він дожити до Гаагського трибуналу, де точно він буде сидіти поруч із Путіним. Ну, принаймні, ми йому там місце вже зарезервували. Але краще все-таки хай він до того часу доживе, а не буде Путіним отруєний.